Президент Порошенко розвісив по всій країні борди «Віра, мова, армія». Коли розглядалися тут питання, послання президента, я сказав, що для нього питання віри, мови, армії – це передвиборча спекуляція і технології. Сьогоднішнє голосування в парламенті, коли президентська фракція не підтримує закон про українську мову, підтвердження цього для всієї країни, що для президента Порошенка питання віри, мови, армії – це чистої води спекуляції. Чи він усе життя і займається? Він сьогодні намагається з бордів обдурити народ, як він любить українську мову. Любиш, Петре, українську мову, дай команду своїм голосувати за закон про мови. Любиш Україну, так говори українською в рідної сім'ї і в рідному оточенні. А коли на борди виносять одне фарисеї, а тут у парламенті валять важливий закон про мови, знову хочуть надурити народ. Не вийде, ми розкриємо людям очі, бо ми голос народу. Роду українців у цьому парламенті. Дякую. Від блоку Петра Порошенка Оксана Білозір. Будь ласка, пані.